Вітаю вас. В ефірі програма «На варті» – спільний проект телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИС» та 7-го телеканалу. Про головні події тижня в житті українського війська дивіться у програмі. Розпочинаємо з подій на сході України. 26 серпня пройшов місяць, відколи вступив у силу режим припинення вогню. За цей період у смугах відповідальності наших бойових бригад українськими військовослужбовцями були задокументовані поодинокі неприцільні постріли, які носили провокативний характер. За місяць на Донбасі не було зафіксовано жодного випадку застосування важкого озброєння. Протягом останнього тижня вогневу активність збройних формувань Російської Федерації зі стрілецької зброї та підствольного гранатомету зафіксовано поблизу Авдіївки. Декілька пострілів зі стрілецької зброї пролунало біля Мар'їнки. З автоматичного станкового гранатомету біля хутору Вільний. А поблизу Зайцевого декілька пострілів зі стрілецької зброї. Виявлено також факт інженерного обладнання позицій у бік наших підрозділів неподалік Мар'їнки з напрямку тимчасово окупованого населеного пункту Олександрівка. Двадцять 9 серпня українці відзначають День пам'яті загиблих захисників України. Цього дня вшановують пам'ять полеглих захисників, які віддали своє життя в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. О 10 ранку в Україні відбулася загальнонаціональна хвилина мовчання. Цей день було обрано не випадково. 29 серпня 2014 року – день, коли на сході України загинула найбільша кількість українських військових. Цього ж дня – 6-ті роковини Іловайської трагедії. Оминути Іловайську трагедію в історії України неможливо, як і забути усіх її учасників – живих та полеглих героїв. На сьогоднішній день вже є написані книги, хроніки перебігу подій Іловайської трагедії, кінострічки та фотовиставки, мета яких одна – це пам'ять про героїв, які віддали найцінніше, що в них було – життя, задля того, щоб відстояти незалежність нашої країни. У військово-історичному музеї 59-го будинку офіцерів представлена виставку «Іловайськ-2014». На ній близько 60 світлин, які зробили 4 фронтові кореспонденти – Олександр Гляділов, Микола Дондюк, Максим Левін і Маркіян Лисейко. Саме вони задокументували трагедію Іловайська. Ми зібралися у цьому залі, щоб ще раз згадати тих, хто загинув у цих трагічних подіях. Тих військовослужбовців України, які захищали незалежність нашої України там, під Іловайськом, у ці тривожні і тяжкі дні. Користуючись нагодою, я запрошую в наш музей на цю виставку всіх небайдужих мешканців міста Одеси та Одеської області. Ми будемо раді зустрітися з усіми, хто захоче подивитися на цю виставку. Тут рівно 20 днів життя Іловайської трагедії, починає з 10 августа, і коли був заход перший раз на Іловайськ, потім 17 і 19 числа, як зайшов, і потім почалося це все. У виставковому залі зібрались безпосередні учасники Іловайської трагедії, які зі сльозами на очах згадували своїх побратимів, яким не вдалося повернутися додому живими. Розповідали, як підступно розстрілювали та добивали наших хлопців російські вбивці. Кожен з парнів, які є на цих фотоснімках, він герой. Школьники, молодь з цікавістю дивилися, слухали. Я б не сказав, що там їх, знаєте, загнали там спеціально вмісто уроків. Ні, ну їм було цікаво. По крайней мере, когда мы с выставкой ездили и рассказывали, им было интересно, и нам было приятно, что им это надо, скажем так, нравится. Андрій розповів історію про свого товариша, який зазнав страшних опіків під час обстрілу БМП. Для мене найзначніше вот эта фотографія. БМП номер 132. Это непосредственно Красносельск. Когда был первый бой, когда вся автомобильная колонна была разрушена, уничтожена, да? Вот это БМП, которая осталась со мной и приняла бой неравно против российских танков. У нее было, вот видно, пробитие, считай, прямая наводка 300 метров из-за дороги, осколочно-фугасно. Два десантника, ну имеется пехотинца, где-то десант, два десантника погибли сразу. Двое командир машины и наводчик погибли сразу, а вот механик-водитель, его
очень тяжелого, обгоревшего выбросило взрывной волной. Он сильно обгорел, он потом с нами на КАМАЗе выезжал. Волонтерам, благодаря все-таки сознанию людей, многих частных клиник, в данном случае города Кривой Рог, к декабрю 2014 года он, как говорится, кожа восстановилась, и буквально месяц в зоне АТО, и ему перебивают осколком минометной мины ноги. И врачи говорят, что ходить не будет. Назло врачам пошел. На данный момент, на сегодня, Александр Немашкал является курсантом 4-го курса военной академии города Львов. Будущий офицер. Вот человек, который, вот, я им горжусь, потому что врачи сказали, ходить не будет. Назло им пошел. Михайло займався евакуацією ранених та загиблих військових. Це все настільки було страшно, і даже не можу передати. Вот. Конечно, когда это все закончилось, крайняя колонна, мы выезжали, у нас остановились сепаратисты, кто-то им рассказал, что мы вывозили и просто пленных, нас там пытались и расстреливать, вот, и угрожали и прочее. Забрали у нас четверых, по-моему, или шестерых ребят, гвардейцев с Национальной гвардии. Вот. Потому что казалось, что ребята были с документами, они брали у них документы, и документы Национальной гвардии. Они их забрали с собой в плен. Мы должны помнить это все. И помнить тот опыт, который мы приобрели в 2014-2015 году. Если вы помните, на начало войны у нас, грубо говоря, армии не было. Благодаря добровольцам, которые шли вперед, они даже как-то стимул давали нам, военным, которые ждали приказ какой-то или еще что-то. Видя их рвение, их патриотизм, мы шли тоже с ними, сперва за ними, а потом шли уже вместе с ними. Самое главное для наших людей – это помнить это, не забыть. За офіційними даними, під час Іловайської операції і подальшого розстрілу в так званому «зеленому коридорі» 366 українських воїнів загинуло, 429 отримали поранення різного ступеню тяжкості, 128 потрапили в полон, 158 вважаються зниклими безвісти. Поки ми пам'ятаємо про наших захисників, які віддали найцінніше своє життя, вони житимуть в наших серцях, а пам'ятати ми повинні вічно. 29 серпня біля будівлі Одеської обласної державної адміністрації відбулася церемонія покладання вінків і квітів до меморіального каменя, закладеного на місці спорудження пам'ятника воїнам Одеси та області, які загинули в зоні проведення антитерористичної операції. У заході взяли участь ветерани російсько-української війни, представники громадськості і патріотичних організацій, військових частин і правоохоронних органів, а також волонтери. Докладніше дивіться далі. У цей день члени сімей загиблих, представники патріотичних і ветеранських організацій міста, військовослужбовці та капелани зібралися просто біля закладного знаку у сквері Небесної Сотні поряд з Одеською обласною державною адміністрацією, аби о 10-й годині спільно з усією Україною взяти участь у загальнонаціональній хвилині мовчання. Загальнонаціональна хвилина мовчання. Більшості присутніх нині важко говорити, адже кожне втрачене життя нашого земляка, таких добровольців і контрактників, сьогодні, за останніми даними, вже 160 – це трагедія кожної конкретної родини. Вони знали в 2014 році, що свобода і незалежність цій країні дається тільки через кров. Так було завжди, сторіччя. І нам, у нашу буденність, це теж прийшлося це іспитати на своєму серці. Коли до вашої оселі приходить війна, у вас є насправді багато варіантів. Ви можете сховатися під спідницею дружини, можете зустрічати ворога з його прапорами, а можете кинути все, не сказати нічого своїй родині і поїхати до Києва і захищати країну вже з хлопцями, які мають ту ж саму думку, які не вміють дивитися на Україну з прапорами ворога. У мене муж загинув, теж пішов добровольцем у 2014 році.
Вот, потому что не мог выдержать эту ситуацию. Он был очень патриотическим таким человеком и очень талантливым в военном деле. Вот, и он владел всеми видами оружия войскового и посчитал, что он может принести пользу. Ну, не мог сидеть, хотя у нас трое детей, он мог бы остаться дома, но не смог удержаться и пошел. Сегодня такой день, всеукраинский день памяти. Бо в нас в Україні в цій російсько-українській війні загинуло більше 4 000 бійців. В нас в Одеській області, це місто Одеса і область, загинуло 160 бійців. Із них одна молода жінка. Пішли туди, на схід, для того, щоб ворог не прийшов сюди. Як мій син, коли він ще йшов в 14-му році добровольцем, він говорив, що я йду туди для того, щоб зупинити ворога, щоб тут в Одесі того не трапилося. Утім, незважаючи на таку втрату, кажуть близькі, вони пишаються вибором своїх найрідніших – стати на захист рідної землі. Маємо пам'ятати, бо пам'ять про них, про їх героїзм має жити вічно в наших серцях і в нашому суспільстві мають завжди пам'ятати, якою ціною здобувається в нашій країні наша незалежність. До пам'ятного каменю люди принесли живі квіти, перев'язані блакитно-жовтими стрічками, встеляли землю, віддаючи шану героям. Церемонію з вшанування пам'яті полеглих воїнів традиційно оминуло своєю увагою керівництво міста. Можливо, тому що усвідомлюють, що гасло правлячої в Одесі поліцили тут точно не застосуєш. Справи тут добре видно, і їм тут не довіряють. На жаль, на півдні України недостатнім чином виконуються всі ці моменти, пов'язані з вшануванням, гідним вшануванням пам'яті загиблих хлопців. Недостатньо приділяються уваги питанням підтримки родин загиблих, бо певні політичні сили, які фактично керуються Москвою, вони нагнітають таку ситуацію, на жаль, яка ну, робить все, щоб підірвати віру людей в нашу перемогу, в якесь краще майбутнє. Місто Одеса у цьому питанні відзначилося. В багатьох містах і селах України за кошти місцевих громад і меценатів встановлені пам'ятники, стіни пам'яті, почесні дошки, де викарбовано імена героїв. В Одесі ж на це немає політичної волі, пояснюють ті, хто втратив найрідніших. Я тільки повернулася недавно з поїздки по всій Україні. І де ми тільки не бували, в різних містах і великих, і малих, і в районних центрах, і в селах. Є встановлені вже давно пам'ятники, меморіали загиблих бійців. Мабуть, там поважають більше, ніж у нас в Одесі. Зробити усе можливе, аби героїзм і самопожертва наших воїнів не була забута, аби молодь Одеси виховувалась на засадах патріотизму і шанобливого ставлення до подвигів своїх, а не чужоземних воїнів-визволителів, і врешті змусити владу виконати свій обов'язок по встановленню меморіальної стіни і пам'ятника, обіцяють родини героїв, ветерани та учасники бойових дій. Що треба робити для родин загиблих? Треба не раз в рік і не два рази в рік їх запрошувати і з ними спілкуватися. Треба це робити щодня. Треба щодня, щоб родини загиблих відчували, що вони не одні, що вони не покинуті і не забуті, і що їхні сини не забуті. А коли на 7-й рік війни в місті Одеса у нас ще немає меморіального комплексу, то це сором. І коли приїжджають мої побратими з інших міст і говорять, давайте підемо, покладемо квіти до вашого пам'ятника, а йти нікуди. Тому я дуже хотів би вірити, що органи державної влади місцевої, органи самоврядування, що вони врешті-решт схаменуться. По завершенні церемонії покладання квітів до пам'ятного знаку
Вдови і матері загиблих військовослужбовців та ветеранів АТО мали з приводу цього розмову з головою Одеської обласної державної адміністрації Максимом Куцим. Пояснюють, роки порожніх обіцянок і бюрократичних зволікань, а віз, точніше камінь, і нині там. Тоді я вас чекаю на цьому тижні. Я можу відповідати від свого імені як очільника області. В ОДА 100% є і бажання, і політична воля це питання зрушити з мертвої точки і врешті-решт вирішити, тому що роками вже це неприпустимо, і це ганьба для Одеси, ганьба для всіх тих, хто взяв на себе відповідальність створити тут меморіал. Нам хотілося б, звісно, щоб пам'ятник був. Це вопрос дійсно, як кажуть, болючий для родин загиблих. Я не знаю, ми просимо, щоб встановили, щоб була пам'ять. Коли з владою спілкуєшся, вони переймаються. Як тільки відійшов від влади, вони вже забувають про це. З 16-го року встановлений пам'ятний камінь. Оце матері і дружини загиблих приходять до цього каменю, замість того, щоб це був меморіал такий, достойний наших хлопців. Під час церемонії єпископ Одеський і Балтський Павло і капелани Православної церкви України та Української греко-католицької церкви провели громадянську панахиду, де помолились за душі полеглих захисників. Вічна пам'ять, вічний спокій всім, хто віддав своє життя за волю і незалежність нашої. Настоятель гарнізонного храму отець Василь каже, найважливішим, окрім збереження та увічнення пам'яті про подвиг, є піклування про родини загиблих героїв та слово молитви об душах воїнів. Бо віддати життя за батьківщину і майбуття своїх дітей – це є найбільша жертовність і любов до ближнього. Низький уклін, особливо матерям, за тих хлопців, які душу положили за волю і незалежність нашої держави. За те, що в мирній Україні ми бачимо мирне небо. Ті люди, які знаходяться на території мирної України, не знали, і не відчули, що таке війна. І ми бачимо, що вони з цією задачею справилися. І справляються і по сьогоднішній день. Одним із полеглих захисників є наш колега, військовий журналіст, капітан-лейтенант Дмитро Лабуткін, який загинув 16 лютого 2015 року в бою під Дебальцевим. Він віддав своє життя, захищаючи країну, щоб ми з вами жили в мирі. Дякую Богу, що я не москаль. І дякуйте москалі, що я не Бог. Це відео з нашоломної GoPro загиблого журналіста. Воно було оприлюднене через рік по його смерті у 2016-му екс-начальником прес-центру АТО Романом Туравцем. 5 лютого 2015 року він разом із журналістом телерадіостудії Міністерства оборони «Бриз», що виконував обов'язки прес-офіцера сектору Ц Дмитром Лабуткіним та представниками штабу АТО, прибули на позиції українських бійців у селище Комуна, аби зібрати чергові докази присутності російських військ. Тоді до їх об'єктивів потрапив непоганий трофейний улов сімох артилеристів 128-ї гірської піхотної бригади. Вночі вони вчинили сміливу вилазку у тил противника, де викрали в окупантів російський танк Т-72 разом зі зброєю і важливими документами. Це Україна! Україна понад усе! Два дні вони нас штурмували оттуда, три дні. Ми їм накліпали нормально. Потім пішли ночі в розвідку і знайшли танк. Екіпаж його бросив, нас увидів і бросив. Ми сіли в нього і приїхали сюди. Того ж дня Роман скинув собі зняти Дмитром на камеру і поїхав, а згадав про цей репортаж лише після роковин трагічних подій під час огляду свого відеоархіву. Ту інформацію, яку він збирав, він передавав не нам, а передавав в штаб прес-центру командування тоді антитерористичної операції. Там його бачили відповідні фахівці і готували до передачі в Мінську групу, там, де якраз мали бути переговори, перемови, для того, щоб показати присутність російських військ на Донбасі, що вони там дійсно є, документи були, танки були. Ми цього всього не бачили. Ми побачили тільки через рік після того, як це відео виклали в мережі люди, які були поруч з зімою. Звичайно, не українці. У шахтерів не може бути там системи залпового вогню, град там чи танки новітні російські.
Звичайно, це були не сепаратисти, звичайно, всіма діями тоді сепаратистів, та й зараз керують російські куратори. У зону АТО капітан-лейтенант Лабуткін прибув по ротації на зміну другові, з яким товаришував з курсантських років. З Павлом Парфенюком вони навчались на факультеті журналістики в Інституті сухопутних військ Сагайдачного. Молодими лейтенантами прибули до Севастополя на флотську телерадіокомпанію «Бриз». Дмитро Лабуткін і Павло Парфенюк, вони прибули на Бриз в одному році. Вони разом вчилися, дружили, проходили всю військову службу, як кажуть, пліч-опліч. В період 13-го кінець року, початок 14-го року, Павло виконував обов'язки на кораблі гетьмані Сагайдачному. Це була участь в антипіратській операції. А Дмитро разом зі всім колективом був в Криму, і на той час, в 14-му році, він проводив відеозйомки блокування військових частин Російської Федерації. В тому числі штаб блокували, Бельбек він знімав, частини повітряного командування теж знімав. Ну, тобто всю кримську цю трагедію він пережив, він там був, він це все бачив, знімав. Не тільки ми їх показували, а ще й передавали на Київ на всі можливі канали телевізійні, які цю інформацію брали, які цікавились. Тому що мало хто вірив, що це відбувається саме зараз, саме в нас, саме в Криму. Ну, а потім прийшов 15-й рік, ми вже були в Одесі, виїхали, Дмитро з сім'єю виїхав, Парфенюк сюди прибув на кораблі, навіть раніше, ніж ми. Він нас тут зустрічав. І так вийшло, що прийшло розпорядження відправити кореспондента. Першим поїхав Павло Васильович Парфенюк, потім його поміняв Дмитро. Завдання в них стояли однакові – висвітлювати події в секторі С. Вирушаючи туди, важко було уявити, який функціонал в тебе буде. Тому що до цього ми були, скажімо так, прямого профілю телебачення, там, радіо. Задача була звичайного журналіста, тільки інколи в формі, інколи в цивільній. І там поле мінялося, наприклад, на вихід моря, чи то навчальна бойова робота, чи то антипіратська, бойова служба в Чорному морі. А тут інший спектр, до якого ми взагалі не готувалися і взагалі не розуміли, з чого починати. І без навчання пішов зразу в практику. От, не знаючи напрямку цього, не знаючи роботи, ми, скажімо так, реорганізувалися і знайшли себе і тут. Не так було то все важко, але переломний період – це день другий, поки ти, скажімо так, переключишся от, і зрозумієш, що вже, наприклад, цього тобі не треба. Нема твоєї тут редакції, нема тут твого моря, нема тут твоїх кораблів, тут є танки, БТРи, БМП, добровольці, от, ну і трошки далі противник. Жорстокі бої за Дебальцівський плацдарм лише починались. За інформацією Генштабу Збройних сил України, штурм сектору Ц відбувався з безпосередньою участю кадрових військових Російської Федерації. В боях взяли участь до 8 батальйонних тактичних груп і артилерійських дивізіонів. Крім того, у районі діяли чисельні диверсійні групи противника. Після взяття Логвиного шлях на Артемівськ, що кілька місяців був єдиною дорогою життя, став небезпечним. Харчі і боєкомплект доводилось підвозити у сектор через поля, начинені смертельними залізом та засідки ворога. Я був в Зайцево. Вот. Ми якраз були на краєшці. Вот вот, якщо дивитися, ну, в тому ж секторі, то есть, ну, це справа від Дебальцева, то есть, прикривали правий фланг. З октября по середину января було, ну, относительно тихо. То есть, как бы, то есть, вот были действия там где-то под Авдіївкой мы слышали. Вот это, в общем-то, как бы слышно все. А тут была вот у нас тишина. Паша уехал, Дима заехал, и тут началось что-то невероятное. То есть над нами летало все, что только могло летать. То есть как бы там и грады от нас стреляли, и грады на нас стреляли. В общем, ну, у нас это еще как бы было вот все мягко по сравнению с тем, что творилось в Дебальцево. То есть это тоже канонада, которая не прекращалась ни на минуту. И вот когда уже началось, а я все-таки, ну, служил связистом, и у меня в Кунге была рация вот не только нашего батальона, я слышал, в общем-то, то, что происходит там в Дебальцево. То есть мы слышали там какие-то переговоры, даже непонятно, чьи это были переговоры, ну там, что идут какие-то зачистки, что, ну, какие-то боевые действия, там это как бы, вот, и, ну, не нужно было новостей смотреть, уже было понятно, что там что-то происходит уж совсем жаркое.
Вот, и вот тогда я попытался, ну, сообразил, потому что вот по мобиле, ну никак, не берет. Вот сообразил, думаю, ну он же наверняка там журналист, они сидят где-то в штабе, вот, в штабе сектора. И я набрал, как бы, номер штаба сектора. Ну, подняли трубку, я говорю, там, ну, нельзя ли позвать Диму. Вот. А мне в ответ, да какой тут бой идет, там, ну, связь прорвалась. Зі спогадів екс-заступника керівника штабу АТО полковника Валентина Федічева, Дмитро вирізнявся готовністю знімати все, що могло допомогти українським дипломатам на майбутніх мінських перемовинах. Це для всіх нас перший досвід, тому що раніше такого ми не бачили. Ми жили в мирній Україні, вивчали військову справу, бути сильними, витрималими, сміливими, але такої участі ні в кого не було. Коли був Павло, трошки було легше, теж були артобстріли, теж була складна ситуація. І всі сподівалися, що буде потім легше, тому що вже йшла мова про перемовини, про припинення вогню, але так не сталося. Сталося так, що наступний місяць, коли його поміняв Дмитро Лабуткін, було ще гірше. І всю оцю саму таку, самий важкий період цієї операції він прийняв на себе. З початком зустрічі у мінському форматі стало зрозуміло, ворог піде на будь-які жертви, у тому числі і серед мирного населення, аби заволодіти стратегічним плацдармом і найбільшою залізничною артерією Донбасу. Генштаб Збройних сил України, незважаючи на готовність українських військовослужбовців стояти до останнього, віддає наказ – залишити сектор і відійти на нові рубежі оборони на північний захід від міста. 16 лютого один із БТРів спецпризначенців Сил спеціальних операцій, що проводив розвідку місцевості перед виводом військ, потрапив у засідку і зазнав вогневого ураження. За кілька днів стало відомо про загибель трьох військовослужбовців з цього БТРу – Юрія Бутусова, Віталія Федитника та військового журналіста Дмитра Лабуткіна. Кілька разів нам вдавалося дозвонитися, і він не міг говорити. Завжди вибачався, казав «вибачте, але мені дуже важко говорити, я нікого не чую, бо тут постійні артобстріли». Ну, так сталося, що один хлопець повернувся, а другий не повернувся. Спілкуючись з тими людьми, хто також був в Дебальцево, з ким він до останнього разом працював, всі журналісти виїхали звідти, ну, за декілька днів, там, за 2-3 дні, де Дмитро, як прес-секретар сектора, лишився при командуванні, аби висвітлювати хід тих подій. 18 лютого мав поміняти Дмитра я, але за 2 дні до ротації він зник. І потім його місяць шукали, знайшли вже тіло. Чому він опинився в БТРі з спецами, я не знаю. Це було рішення вже покійного Федічева, але опинився. Лишилися живі тільки тих троє, хто був в БТРі всередині. Коли вони потрапили в засідку, то троє загинуло зразу, Дмитро і ще двоє. Прийшла на телефон, ну, повідомлення в контакт з тим жахливим відео, де мої документи, Діми документи, там бойовики їх розглядають, безграмотно там читають. Намагався не вірити, то, але, ну, факт був, і це ж війна, там не можна таке підлаштувати, тим більше для того не було ніякого сенсу. Він там ще й був не один, і були інші бійці, і бійці не журналісти, а саме от полк спецназу, який, скажімо так, перевіряв безпечність дороги для виходу військ. Ну, важко. Важко уявити, що його вже нема. Вони загинули від першого ж пострілу від осколкових поранень. Ще троє з екіпажу потрапили у полон, з якого їх звільнили лише 29 грудня 2019 року під час обміну полоненими у форматі «Всіх на всіх». Дмитра було поховано у його рідному селі Білокриниця на Тернопіллі. У капітана-лейтенанта самі залишилися батьки та дружина з донечкою. Це втрата неоціненна. Їй важко про неї сказати, ну, яку біль вони переживають, яка рана в них на душі. Вона ніколи не загоїться, вони будуть завжди його пам'ятати, тому що це єдиний син. Єдиний чоловік і єдиний батько. Його вже не буде. Дмитро був нагороджений посмертно орденом Богдана Хмельницького. Він є народний герой. І я думаю, це маленька тільки вдяка йому за те, що він віддав своє життя за наше мирне життя і спокій тут. Це втрата не тільки колективу, військового колективу,
колективу телестудії. Це непоправима втрата і для батьків, і для сім'ї, тому що до останнього не вірили, що це їхній син, наприклад, його дочка. Ще довгий час була переконана, що тато все-таки повернеться і буде з нею проводити час, бавитися. Тобто усвідомлення того, що Дмитра не стало, воно прийшло не одразу. Це справжній мужчина, справжній офіцер, справжній журналіст був. І дуже неприємно, що так сталося. Дуже шкода, що ми втратили таку людину. 16 лютого 2018 року, відповідно до наказу міністра оборони, започатковано традицію відзначення Дня військового журналіста, коли на адресу бійців інформаційного фронту, що служили та служать в українському війську, лунають слова підтримки та подяки. Та головним у цей день все ж залишається вшанування пам'яті загиблих військових журналістів. 16 лютого – це не день журналістів, це не є якимось професійним святом, а це саме день вшанування пам'яті військових журналістів, які полегли в зоні проведення операції Об'єднаних сил. Ми завжди пам'ятаємо, будемо пам'ятати, будемо нагадувати і іншим, і робити все для того, щоб ця пам'ять залишилася навіки. Військові журналісти упевнені, в умовах як реальної, так і інформаційної війни треба прагнути однієї мети – перемоги. Брудні технології, застосовані сусідом з метою дискредитації української національної ідеї та єдності нашої держави, не матимуть успіху, якщо ламати жало російської пропаганди беззаперечними фактами, продовжувати готувати відповідних фахівців, розвивати, а не нищити військову журналістику. Якщо раніше слово журналіста – це була істина, то зараз ми бачимо в умовах гібридної війни, інформаційна війна – це набагато складніше, ніж можна було собі уявити. Ми раніше читали, нас вчили, тому що бувають інформаційні війни, як вони будуються, на чому вони базуються, але наскільки підступною вони можуть бути, ми цього не знали. Зараз все відчули на власній шкірі, на власному досвіді. Звичайно, міняються і стандарти, і міняється робота. Для мене це не свято. Це день пам'яті нашого журналіста Дмитра Лабуткіна, який до останнього моменту виконував свій професійний і військовий обов'язок. На цьому наша програма завершується. До зустрічі наступного тижня. Бережіть себе та будьте здорові. Слава Україні!